Пластуни Дніпропетровська вже 10-й рік на Різдво із вогнем миру. Михайлик настільки хвилюється, що намагається не дихати, щоб випадково не задмухати свою свічечку, адже запалив її вогонь з місця народження Ісуса. Микита натомість спокійний. Він пам'ятає всі 9 попередніх зустрічей з вогнем миру. І ця 10-та має таке ж значення, як і кожна з них. Це добре діло, це можливість передати цей вогник далі. Аби кожна людина могла поділитися цим вогником з тим, кому він найбільше потрібен. Тих, хто сьогодні не в храмі, і ті, кому потрібна надія. Станична пласт Оля Подгорнова саме цього Різдва натхненна особливо. Щойно повернулася з Бельгії та Франції разом з 15 обраними. Передавала Віфлеємський вогонь українським громадам Антверпена, Брюсселя та Парижу. Поїздкою вражена. Розповідає, де саме було надзвичайно. В Антверпені це купа дітей. Я ж не сподівалася, що стільки дітлахів українських і говорять українською, співають, і знають мову, і їм це важливо, і їм це рідне. Пані Людмила – давня парафіянка храму святого Йосипа. На різдвяну службу прийшла уся її велика родина. Бо свято, каже римо-католичка, настільки величне, що й зустрічати його треба урочисто. Це спасіння не тільки в нашому храмі і не тільки на нашій землі, а для всього світу. Це спасіння. Господь нам дав дар по спасіння всього людства. Вдома мельниченків чекають обов'язкові 12 страв. Вони щороку різні, бо донька Поліна з роками опановує нові рецепти. Салат грибний. Грибний салат. Розкажи, що ми кутю ми робили да. З ними. Діли рибу. Рибу жарили, да. На листики. Парафія святого Йосипа Обручника в Дніпропетровську – це десь із 350 людей. Та на Різдво зазвичай приходять гості із інших конфесій. Цього разу в службі допомагали греко-католицькі священики. А скільки прийшло взагалі нехрещених, настоятель брат Збігнєв Савчук не розпитує. Головне, що у день народження немовляти Ісуса всі разом. У спільній молитві, хто як уміє, та сподіваннях на краще для кожного окремо та України й миру загалом. Ольга Владимирова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.